З Дмитром Мироненком прощається з військовими почестями стримано, зворушливо та урочисто. Попри неповні 27 років, це був його четвертий рік на фронті. Вимоги до військовослужбовців, які проходять військову службу в десантно-штурмових військах, дуже високі. Це сміливість, це мужність, це ініціатива. І всім цим вимогам, і безумовно здоров'я, цим вимогам Дмитро Мироненко відповідав. Сміливий, товариський та готовий допомогти. Таким запам'ятали Дмитра Мироненка бойові товариші. В нашому батальйоні він завжди залишиться, як то кажуть, завжди усміхненим, завжди бадьорим, завжди спілкувався, завжди був юморним хлопцем. От, навічно залишиться в строю нашого батальйону, в списках нашої частини. Будемо завжди його пам'ятати. Вдома воїна чекали мама та сестри. Рідні говорять, Дмитро був турботливим та відповідальним, тому і пішов на фронт. Я його знаю, ще тільки він народився, я його тримала малесенького на руках. Позитивчик. Був життєрадісний позитивчик. Хотів добра, хотів жити, хотів миру. Тому і пішов на цей контракт, щоб захищати нас. Ворог не зважає на перемир'я. Бої побратими Дмитра Мироненка розповідають про загострення ситуації на ділянці фронту, де зараз знаходяться. В нашому батальйоні це вже, скажу так, 42-й військовослужбовець. На страти йдуть, починаючи з 2014 року, з Донецького аеропорту. Бачите, вони, як кажуть, війна триває, не закінчується. Зараз не 15-й, не 14-й рок, трохи стихло. Тим паче йдуть, скажімо так, з боку ворога йдуть і снайперські дуелі. Іноді противник застосовує і тяжку артилерію. Наші військовослужбовці, які виконують бойові завдання в зоні операції об'єднаних сил, дають відповідь на постріли і противника. Дають відповідь, тому кожна смерть, кожне поранення, воно не залишається безвідповідним з нашої сторони. Дмитра Мироненка поховали на Алеї Слави 18-го міського кладовища в Харкові. За даними військового комісара, більше 210 мешканців Харківщини загинули на російсько-українській війні. Юлія Губська, Олександр Донченко, агентство телевідення «Новості».